Колись угіддя та будинки жителів села Кушниця, що на Іршавщині, захищала міцна дамба, збудована за часів Радянського Союзу. У 1998 році паводок майже повністю зруйнував гідротехнічну споруду, а всі наступні дощі, розповідають місцеві, тільки ускладнювали ситуацію. Річка почала змінювати русло і руйнувати все на своєму шляху. Тут, де тепер тече річка, тут сажалася картопля, тут був город, русло змінилося. Бачите самі, наскільки, куди не знаємо, як проживемо цю осінь, якщо підуть осінні паводки. Люди кажуть, через цілковиту байдужість місцевої влади почали будувати нову дамбу власними руками. Однак вона простояла тільки до першої негоди. Зробили були дамбу, поставили металічні конструкції, фундаментні блоки, плити. Але кожної весни тут велику силу мають паводки, вони її розбирають і треба настоящу, хорошу построїти дамбу укріплення. Тут забирало газову трубу, аби минути всі проблеми, всі їхні затрати. Ми взяли трубу, прорили і з того взяли напряму через наш двір. Туди попросили, що ми такі добрі дали, через наш двір туди і взяли нас обвели, як коли обводить павук дома. Так само нас обвели. І рішав це все через всі проблеми. Де кошти рішав це, які виділяють, ми не знаємо. На велике здивування селян, у той час, коли їхні домівки через відсутність берегоукріплення під загрозою знищення, місцева влада виділяє понад 2 мільйони гривень на будівництво дамби в іншій частині села, де вода не несе жодної загрози ні людям, ні будівлям. Тут просто вирубали дерева, зробили дамбу, і ці гроші були, так як я питав людей тої сфери, тої структури, це найлегший варіант було побудувати цю дамбу. У нас є набагато гірші, які потребують сьогоднішнього, не завтрашнього, вже сьогоднішнього втручання місцевої влади, всіх вищестоящих органів. Там кусочок дороги засипали, люди за свій рахунок поклали водовідводну трубу, і там йде поворот, яка проблемна, якщо ріка виривається, десь колись ту, пам'ятають, що була велика гора, і там вода забрала то все, коли була повінь. Якщо вода там рветься, підуть ці дома, підуть усі, будуть підтоплені. За словами місцевих, від обриву до будинку залишилося буквально 5 метрів. З кожною негодою ґрунт все більше зсувається. Куди тільки не зверталися, аби їхню проблему почули, та все марно. Почалося з 98-го року. Є вироблений проєкт 2011 року, уже пропав. На то виділені були кошти, люди з тим робили, пропав. В общем, то не двинулося нічого. Другий проєкт зараз на сільсоветі. Цей один у мене є. Всі починалося з прохання і кінчалося скаргами, але ніякої відповіді. З надією на допомогу місцеві живуть уже понад 20 років. Однак далі тягнути вже нема куди. Переконані, якщо цієї осені знову прийде паводок, будинки опиняться під землею. Тож люди рішуче налаштовані бити на сполох і звертатися навіть до президента, якщо місцеві органи влади ігноруватимуть їхню проблему.